Пане тренере, матч Вікторія Полтава. Які емоції отримали від нього? Ну, емоції, я думаю, що не позитивні, бо команда програла і від того ми розчаровані. А так, ну, по грі, я думаю, що типічна нічия. Ну, так сталося, що не виграли. За 4 дні Вікторія буде грати з першоліговим ЛНЗ, кубковий матч. Які очікування від нього? Тоже очікування хорошої гри, хорошої боротьби, граємо з суперником достатньо серйозним. Ну і хочеться проявити себе на їх фоні. Вибачте. Отже, пане тренеру, що скажете про сьогоднішній матч? Ну, була важлива гра, така гра за перше місце. Грали з хорошою командою, команда, яка багато ігор не програвала, яка показує гарну гру, який тренує опитний тренер, якого я ще грав. Іде підобрені хороші футболісти. Тобто ми розуміли, якщо гра буде дуже важка, важлива. Трішки невдало ми розпочали, скажімо так, пропустили м'яч і поки проснулись. Але потім вважаю, що проявили характер. Перший тайм багато атакували. Ну, скажімо так, моментів було не так багато, але м'яч був як більше під нашим контролем. Забили м'яч. Другий тайм, вважаю, що теж перевага була якби в контролі м'яча на нашому боці. Вважаю, заслужена перемога з дуже хорошою командою. Нашим футболістам вдячний за характер проявлений. Так, багато роботи, багато невимушених помилок, але якщо брати в цілому, вважаю, і що наша команда провела дуже хорошу роботу.